по реконструкции бывшей школы, центр надания административных услуг, проведение демонтажной работы. В процессе проведения демонтажных работ выявлено много, скажем так, несподіванок, які зараз ми опрацьовуємо. Ви, будь ласка, контролюйте цей об'єкт, він зараз стає головним після здачі школи-садочка. ЦНАП – це тепер головний об'єкт. ЦНАП і музей. Ну, по музею зрозуміло, що ми так швидко не зробимо, там складність дещо інша. Але ЦНАП – це просто адміністративне приміщення, в якому потрібно зробити якісний ремонт, якісні комунікації, зручні умови для роботи. Все, просто.